Наш підрозділ чудовий. Просто шалено вдячний Укрінформу, тому що нарешті в нас тепер очі. Тепер ми бачимо вночі і супер кльово, і тепер жодний орк не втече. Ми можемо просто дивитися, спостерігати. Можемо це покласти на приціл. І не тільки бачить, а ще й стрілять туди, там, де тепло. Там, де орківське тепло нікому не треба. Тільки не на нашій землі. Він офігезний. Це одна з новіших моделей. Її можна підключати до телефону, до телевізора. Бачить геть усе не тільки собі, а ще й колегам дати подивитися. Дуже далеко вистрелює. На 2,4 кілометри вже можна щось роздивитися, на кілометри можна вже розпізнати, хто то і що то робиться. Так що ми щасливі, ми довольні, і тепер слідкуйте за нашими новинами.